Отже, сіверські музичні вечори нарешті продовжуються. 20-ті сіверські музичні вечори присвячені 250-річчю від дня народження Людвіга ван Бетховена. Сьогодні у концерті прозвучать концерт номер 3 для фортепіано з оркестром та симфонія номер 7. І на концерті присутній багато титулів. Герой України, художній керівник та головний диригент Національної академічної капели «Думка», голова Національної всеукраїнської музичної спілки, академік Євген Савчук. Можете зупинитись. Євгене Герасимовичу, отже, ваше бачення, музичний фестиваль, фестиваль класичної музики. Наскільки актуальне і потрібне це явище на сьогодні? Я вважаю, що дуже актуальне і дуже потрібне. Я мушу сказати, що не тільки я сам, але й капела «Думка» дуже багато разів бувала на ваших сіверських вечорах. Нам останніх цих півтора року коронавірус трохи помішав. Можу сказати, не трохи, а серйозно помішав. Багато дечого і в нас, та й у вас тут все попереносили, поперекидалося. І дуже важко, але відновлюється поступово. Ми вже завтра вакцинуємося, весь колектив. Це дає можливість гастролювати більше, відновлюється концертне життя. Також у вас тут, в Чернігові. Я з капелою сюди приїжджав, у нас було багато концертів. У вас є такий чоловік, як Микола Васильович. Він, знаєте, то кожен раз така людина мусить бути на місцях. І від кількості таких людей часом залежить вся культура цілої області. Я тут не думаю, що це він один такий, бо йому, ви очевидно, створюють такі умови, хтось йому допомагає, тут є якесь керівництво, яке це теж дуже багато залежить, чи його розуміють ті запити, які він виставляє. А те, що це треба, абсолютно необхідність, це я впевнений. Ми часом трошки треба слухати і попсову музику, безумовно, там багато людей, молоді, талановиті, безумовно, але і все одно треба звикати до таких речей, які цінуються в світі, не тільки у нашому уяві, а і в світі. Тому я вважаю, що тут робиться велика робота в цьому колективі. Ще одне питання, Євгене Герасимовичу. Безумовно, однією з таких найяскравіших подій на музичній сцені України навіть став спільний виступ, спільне виконання академічним симфонічним оркестром «Філармонія» і капелою «Думка» німецького «Реквіму». Так, ми то співали. Чи планується продовження співробітництва? Планується, безумовно. От Микола Васильович, десь на кілька днів була розмова, а ще раніше теж була розмова. Йде мова про реквім Моцарта, який ми плануємо спільно. Це все залежить, вже будемо казати, від збігу всіх деталей. І грошей, безумовно, якщо є люди, які можуть допомогти в цьому, у вас тут в Чернігові, оркестру, філармонії і так далі. І, безумовно, нам на приїзд, то ми будемо раді. Це музика, ну, як вам сказати, це найвищі цінності цивілізаційні, людські, такі, як реквієм Моцарта. Тому ми з задоволенням приїдемо і виконаємо.